21 серпня в Мукачеві на вулиці Пряшівській сталося масштабне ДТП. Як з'ясували правоохоронці, водій «Пежо», 24-річний місцевий житель, рухаючись зі сторони вулиці Берегівської, у напрямку вулиці Івана Франка здійснив наїзд на автомобіль ВАЗ-2102, який був припаркований на проїжджій частині. Внаслідок зіткнення постраждало шестеро людей. Найбільші травми отримав 35-річний пасажир ВАЗу Юлій Балох. Лікарі діагностували в нього закриту черепно-мозкову травму, травму живота, перелом тазу і хребта. У чоловіка була значна втрата крові, хребет, ребра, все було ушкоджено. Дивом є те, що він взагалі вижив. Однак лікарі відразу сказали, що травми такі великі, що чоловік більше не стане на ноги. Сім'я каже, хочуть правосуддя. Вже пройшло 2 місяці та ще не було жодного судового засідання. Чоловік працював, утримував сім'ю, а це, на хвилиночку, дружина і 7 маленьких дітей. А тепер, внаслідок аварії, став інвалідом. Нічого не збувалося, там брат ходив, бо він брата має, брат прийшов, ходив, там хотіли, щоб суд було, все по закону. Вони нічого не роблять, уже 2 місяці, взагалі вони ся не старають. А бачите самі, що людина 7 дітей має, він одержав своїх дітей, кормив, ходив на них, заробляв бідний. Вся справа в тому, що наразі, за словами інспектора Мукачівського відділу поліції, триває досудове розслідування, адже 2 учасників автопригоди перебувають за кордоном. Ще проводиться досудове розслідування справи, ще не будуть проведені всі необхідні слідчі дії, зокрема слідчий експеримент, де буде вже встановлено і з'ясовано причини цієї автопригоди. Ну і потім уже по завершенню буде справа скерована до суду. Буде судовий розгляд справи і лише після цього вже буде визнано, хто є винним у цій ДТП. І призначено міру покарання. Варто додати, що за словами водія «Пежо», який в'їхав у припарковане авто, ВАЗ не освітлювався габаритним світлом. Він пояснює, що машина не освітлювалася габаритним світлом. Ті кажуть пасажири двойки, що було. Ну, але є таке поняття, як слідчий експеримент. Слідчий каже, вони мусять провести, коли будуть усі вже учасники цієї автопригоди. І тоді вже лише буде встановлено, коли вже будуть результати експертизи. Наразі розслідування триває за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Будемо тримати вас в курсі подій.